Доброго дня, мої любі! Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачну шубу без картоплі. А що буде замість картоплі, дізнаєтесь. Отже, для цього нам знадобиться філе одного оселеця. Я заздалегідь його почистила від кісточок, від шкірочки і нарізаю невеличкими кубиками. Блюдо в мене величеньке і гарненько розподіляємо по всій тарілочці. Далі я беру 3 плавлених сирка. Інгредієнти будете коригувати під свій посуд. Можете брати менше, можете брати більше. Отже, я ж кажу, в мене тарілочка десь діаметром 28 см, то для цього якраз мені одне філе одного оселедця і 3 сирочка якраз буде те, що треба. Натираємо на крупну терку. І також рівномірно розподіляємо поверх нашої рибки. Рибку не змащую нічим. Вже коли розподілила сирочок, тоді вже будемо змащувати кожен слой майонезом. Так гарнесенько розподілили. Взяли майонез і тонесенькою такою сіточкою прописали поверх. Далі я вже беру заздалегідь пережарену моркву із цибулькою. Беру одну величеньку морквинку і одну величеньку цибулинку. Пережарила і потім також виклала на наш сирок плавлений і поверх прописала майонезом. Далі беру 4 варені яйця і також натираю поверх нашої моркви з цибулею на крупну терку. Неймовірно смачна шубка виходить. Така новенька, смачненька, соковита. Хто спробує приготувати, буду вдячна за коментарі, за підписочку. Пишіть в коментарях, чи вам сподобався цей рецепт, чи готували. І поверх також прописуємо майонезиком. Далі в окрему посудину я беру 3 бурячка, натираю не поверх, як ми звикли це в звичайній шубі, а саме у окрему тарілочку. Натираємо 3 бурячки. Знову ж таки, ви коригуєте, якщо у мене бурячки величенькі, у вас можуть бути менше, берете їх більше. Потім сюди додаю 1 зубчик часнику. І сюди ж додаю майонез. Ретельно перемішую. Ось так гарненько перемішую. І потім вже цю суміш ми будемо викладати поверх наших яєць. Так гарненько розподіляємо. Раджу всім спробувати приготувати, ви будете в захваті. І далі прикрашаємо за власним смаком. Мені
захотілося взяти огірочок і ось так викласти його такою доріжкою чи таким колосочком. І далі я ще взяла два жовточки з яєць і їх так дрібненько натерла на мілку терку. Смачного!